8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі поранено українського військового. Він у лікарні. Його стан задовільний, повідомили у штабі. Загалом минулої доби 10 порушень режиму тиші, 8 з них із забороненої зброї. Біля Водяного та Попасної противник бив із мінометів заборонених калібрів, а неподалік Новозванівки застосував артилерію 122-го калібру. Крім того, наші позиції в районі Катеринівки та Причепилівки обстріляли з гранатометів та кулеметів. А ще останнім часом значно активізувалися ворожі снайпери. Бывает, ну, каждый день, бывает, неделю нема. Постреливают, чтобы дал ответочку, вылез в больничку и получил пулю в лоб. Ну, вот так выманивают они потихоньку. США наказали виїхати сім'ям своїх дипломатів з України. Це розпорядження для членів родин є обов'язковим. Водночас самі працівники посольства можуть залишитися в Україні. В Держдепартаменті США наголосили, що цей захід є запобіжним і про евакуацію посольства наразі не йдеться. Воно і надалі працюватиме у звичному режимі. Напередодні Держдеп оновив рекомендації для американців щодо поїздок в Україну. Подорожі не рекомендують через збільшену загрозу військових дій Росії і COVID-19. До України прибула друга партія летальної зброї від США. Це допомога американських партнерів у протистоянні російській агресії. Загальна вага вантажу – 80 тонн, повідомив очільник українського оборонного відомства Олексій Резніков. Щоправда, яку саме зброю отримали наші військові, уточняти не став. Перша партія допомоги з-за океану на 90 тонн надійшла кілька днів тому. І найближчими тижнями зброю Україні передасть Естонія. Йдеться про американські протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», повідомив посол України Каймо Кууск. За його словами, йдеться про десятки ракет, та точної цифри Кууск не називає. Якщо ескалація на українському кордоні зростатиме, Естонія готова розширювати підтримку, запевнив дипломат. Таллін уже планує надати нашим військам артилерійські боєприпаси. Бійцям територіальної оборони дозволили використовувати мисливську зброю. Тепер кожен, хто вступає до таких підрозділів, має право на рушницю. Про умови та ризики її застосування розповість Валерія Коломієць. Контакт ліворуч. Це навчання добровольців територіальної оборони. В руках у них зброя-муляж. Але будь-якої миті замінити її може справжня. Уряд дозволив бійцям тероборони застосовувати мисливську зброю. Але за певних умов. У разі збройної агресії, самооборони та заходів щодо національної безпеки. У мене є карабін охотничий, ну, то є те, що дозволено в нашому державі мати громадянським лицям. Мар'яна вже 2 роки як доброволець територіального батальйону. І рішення уряду підтримує. Каже, у разі надзвичайної ситуації боронити країну вони підуть не з вилами. Кожну суботу я приходжу на тренування, щоб отримати навики. Коли случился Майдан, ми всі могли надіти каски, да, прийти, бути в гуще событий. А потім, коли случилась російська агресія, ну, вже якби каску не наденеш і не пойдеш на поле бою. Військові експерти ініціативу урядовців підтримують, але вважають, що документ ще потрібно допрацювати. До того ж, в Україні немає основного закону про зброю, який би регламентував поводження зі зброєю і регулював спірні питання. Що стосується добровольчих формувань, то тут там чітко прописано кризовий період, тобто раптовий напад або воєнний стан. Що стосується питань самооборони і коли там є загроза власному життю, то це вже зовсім інша стаття Кримінального кодексу. І, на жаль, у нас це питання дуже слабко або майже не врегульовано в юридичній площині. Чому? Тому що немає закону про зброю. І не виписано чітко в Кримінальному кодексі, що таке самооборона. На сьогодні ж мисливську зброю добровольці мають право мати. Це факт. Але на вулицю з нею не можна. В будинку треба зберігати в сейфі, а використовувати тільки тоді, коли на це буде відповідний наказ. Валерія Коломієць, Василь Минавщиков, телеканал «Інтер». Делегація Талібану вперше після захоплення влади в Афганістані прибула до Євросоюзу на офіційні переговори. У зустрічі беруть участь європейські та американські урядовці, а також представники афганського громадянського суспільства. Делегацію Талібану очолює виконувач обов'язків міністра закордонних справ Амір Хан Мутакі.
Перемови триватимуть 3 дні за зачиненими дверима. Обговорюватимуть гуманітарну допомогу та захист прав людини в Афганістані, зокрема, освіту для дівчат і жінок. Президент Вірменії Армен Саркісян подав у відставку. У своїй заяві, яку оприлюднили на офіційному сайті, він зауважив, що нині глава держави не має інструментів для впливу на внутрішню і зовнішню політику. Мовляв, разом з постійними нападками різних політичних груп та президента і його рідних, ситуація підриває здоров'я Керманича. Я нагадаю, в результаті поправок до Конституції форма правління у Вірменії змінилася. Найвідоміші картини світу ожили на інтерактивній виставці у Берліні. Високотехнологічне шоу дозволяє відвідувачам взаємодіяти з Монною Лізою, перефарбовувати таємну вечерю і загубитися серед планет Всесвіту генія доби відродження Леонардо да Вінчі. Організатори за допомогою сучасних засобів хотіли дати гостям уявлення про багатогранну роботу митця як художника і як ученого. Над проєктом понад рік працювала міжнародна команда з 20 дизайнерів. Після Берліну планують показати в інших країнах Європи та Америки. Українські спортсмени вирушили на Олімпійські ігри до Пекіна. З 4 по 20 лютого 45 наших атлетів змагатимуться в рекордних 12 видах спорту. До складу збірної увійшли 4 олімпійські чемпіони – біатлоністки Олена Білосюк, Юлія Джима та Валентина Семеренко, а також фристайліст Олександр Абраменко. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.